Чуєш, Вадім, може ми пішли футбол зіграли? Та ні, я не хочу. А, ну зрозуміло, для цієї гри треба сильний характер. Не такий, як в тебе. Що ти сказав? Пішли на стадіон. Так, ну що, ти мені пробиваєш? Окей. Оу. Давай ще раз, я був не готовий. Добре. Є! Я таке робив, що коли мені 3 роки було. Так, тепер ти ставай на ворота. Окей. Ну все, давай, я готовий. Ху-ху, оце полетів. Головне, щоб він ні в що не врізався.